Слава Україні, героям слава, та глядачів ютуб-каналу «Львівманія». Дякую вам за довіру. На сьогодні буде ще одне інтерв'ю з суперлюдиною, з нашим захисником військовим Євген Семенців. Сьогодні у нас в гостях. Євгене, слава Україні, моє шанування. Героям слава. Як почуваєтеся вже зараз, після протезування? Зараз набагато краще, ніж так. Звикаю до ходьби. По-новому, скажімо так. Коли отримали протез? Протез отримав минулого місяця. Місяць, і ви вже можете... Як ваші успіхи в ходьбі? Наскільки складно було опанувати? Ну, наскільки мені казав мій фізіотерапевт, я доволі швидко зловив основні моменти і навчився ходити. Але, звісно, були деякі труднощі. Протезування відбувалося в Superhumans центрі, так? Так. Про які труднощі йдеться, якщо можете розказати? В першу чергу, як це краще сказати, ну, це фізіологічно. Було проблеми з куксою. Тому що, коли я одягав протез, робилась так, якби міні-гематома, я не міг тривалий час бути в протезі. І тому ми постійно потрошки нарощували той час. Спочатку нас 5 хвилин починали, знімав, відпочивав. І так нарощували, аж потім я вже міг там годину часу ходити. Скільки взагалі сам процес займав? Ну, місяць, як у вас вже є протез, а скільки до цього пройшло часу? Після поранення? Після поранення? Так. Поранення отримав 11 листопада, тобто 5 місяців. Як зараз себе почуваєте вже з протезом? Які емоції маєте? Супер. Наскільки може? Так, наскільки це може бути. Можу ходити без допомоги милиць. Це дуже, скажімо так, радує. І не треба чи там на кріслі колісному їздити. Ви отримали під автівкою, так? Взагалі ні, це в Донецькій області було біля населеного пункту Андріївка. Андріївка. Угу. Я просто читала вашу історію, там йшлося про те, що ви виходили рятувати іншого вашого побратима, так? Легіонера військового, який приїхав з Литви, якщо я не помиляюся. Так. Можете більше розказати? Ну, якщо буду зовсім заглиблюватися в деталі, то ми будемо дуже довго тут сидіти. Якщо коротко, то отримав поранення побратим, поступив наказ, що потрібна евакуація. Сказали мені це зробити. Ось. Я вже підозрював на той час, що буде наслідки не дуже, не самі кращі. Тому що там все, як би сказати, переважно поле всюди. Угу. Немає ніде ні сховатися, і дрона того самого, чи і до обстрілу. Просто чисте поле. І по полю йти з пораненням – це ще одному добре, десь можна там побігти, десь впасти і тому подібне. З пораненням ти куди? І це дуже було складно. Але спочатку ми вдвох це починали, з його побратимом, теж з литовцем. То ми вдвох там, ну, там буквально, не знаю, метрів 500, може, чуть більше пронесли, вдвох дуже важко це було зробити. Хто би там що не казав, де хто там розказує, які вони герої, що там і власноруч в одного витягують, то це трішки неправдиво, мені здається. Але все може бути, звісно. А потім нам прийшла на допомогу ще група евакуації, ще 3 осіб. Тоді ми вже в 6 йшли, не зупиняючись, вже нормальний темп набрали. Але нам було куди йти, нам 3 кілометри близько. Треба було йти до точки евакуації. А і на всьому шляху нас, над нами був дрон, який нас, по нас коригував вогонь ворожого міномету. Також скиди були, гранати скидали по нас.
По суті, це дрон уразив евакуаційну групу чи ворожий міномет? Це саме був міномет, хоча були ці дрони камікадзе FPV, супервідомі, зараз популярні. Но вони, на наше щастя, обидва, які за нами летіли, обидва не влучили. І міномет довший час не влучав, але нам буквально залишилось там метрів 300, плюс-мінус там, до точки евакуації. І тут ми робимо тих пару кроків, і тут міна прилітає прямо поруч. І одразу ціла група падає, креки. Всі отримали поранення, крім одного з семи нас. Ви одразу зрозуміли, що ноги не буде? Так, в мене відразу була неповна ампутація, щоправда. Ну, наша якби там була на чомусь трималася, але вже не було ні кісток, ну там вже вени були перебиті, там ж була критична кровотеча. Тому я зразу подивився, і в мене зразу в голові це проскочило, що все, треба буде на протезі ходити, бо тут вже якби назад то ногу вже ніяк не пришиєш. Але я розумію, що правильно накладений турнікет врятував вам життя. Так. Побратим швидко зреагував, наклав турнікет. Спочатку на одну ногу, бо ну, там було явно видно, що там потрібно, а на другій спочатку не було видно, що друга нога теж була поранена. Доволі теж сильно, але під штаниною не було видно. Аж потім, коли одяг просякся кров'ю, то вже стало зрозуміло, що треба ще й другий турнікет накладати. А що з цим литовцем, якого ви евакуювали? Я не можу знати, тому що він взагалі з іншої бригади. Я впевнений, що з ним все добре, він цілий. Звісно, після поранення, можливо, має якісь травми. Але вижив? Я думаю, що так. Довго відбувалася потім евакуація з поля бою в госпіталь і коли дізналися рідні про ваше поранення? Евакуація тривала доволі швидко, тому що автомобіль, який мав нас забрати, вже їхав, тому що він мав цього литовця забрати. Просто вже трохи пасажирів збільшилася кількість. І тому десь, коли це нас всіх там підкосило, то десь за хвилин 15-20 цей автомобіль вже був біля нас. Потім ще була одна пересадка, це був просто якийсь там джип спочатку, що нас туди просто закинули, як оце мішки з картоплею, там, ми там бігом все під обстрілом, там немає коли церемонитись багато. І потім ще була пересадка в такі спеціалізовані більше медичні автомобілі, де нам вже надавали медики першу медичну допомогу. І десь за годину 40 мене вже доправили у перший стабілізаційний пункт. А потім, напевно, був госпіталь в Дніпрі? Потім був ще один стабілізаційний пункт в Дніпрі. Ну, я це дізнався аж потім з документів, які з виписки, які мені дали. Я думав, що це я в одному був. Мене в реанімацію привезли. Я там вже якби під наркозом втратив свідомість, а потім десь під вечір прокидаюся і думаю, що я в тому самому госпіталі. А мені вже кажуть, ні. Ну, не кажуть, я потім прочитав. А звідти вже в Дніпро перевезли. Рідним коли сказали про поранення? Рідним? Та відразу того ж дня. Написав, в мене з собою нічого не було, бо з мене все, весь одяг по дорозі зрізали. Повністю. І я позичив телефон у сусіда по палаті. Знайшов у соцмережах, там мамі, здається, сам перший написав там. І написав просто повідомлення, що так-то і так-то. Такі справи. Ну, мама, напевно, дуже тяжко відреагувала. Ну, звісно. А як обрали Superhuman Center? Чому саме в цей заклад звернулися по реабілітацію та протезуванню? Через те, що багато хто його радив. Був командир взводу, мій десь чув про нього, і мені зразу там почав комунікувати, щоб підшуковувати все поранення. Він мені порадив, потім однокласник у мене теж служить в Збройних силах. Він теж бойовим медиком. І він теж чув за Superhuman Center. Він і також просто в інтернеті вже собі там гуглив, скажімо так. І
сам так дивився, що там по відгуках, по тому всьому, напевно, найкращий варіант. Питання, ви щось платили за протезування? Ні, зовсім нічого. Безкоштовно все? Так. Скажіть, як для вас почалося 24 лютого 22 року? 24 лютого? На той час я проживав у місті Івано-Франківську на зйомній квартирі. Це зарано, пам'ятаю, я з дівчиною жив. Вона раніше вставала, тому що вона раніше на роботу збиралася. І тут вона прокидається десь там година шоста і каже, там Женя, вставай, війна почалась. Я такий, як війна? Не може такого бути. Потім почали там відео дивитися, потім ще ракета прилетіла в Івано-Франківськ. Тоді саме зрозуміло, що дійсно, що це не жарти. Коли ви доєдналися до Сил оборони? Я мобілізувався 8 червня 2023 року. Це по повісті чи як це було? Я сам прийшов в воєнкомат, військомат. А що змотивувало? Я взагалі хотів від початку цього повномасштабного вторгнення, але на те були свої причини. І так склалося, що я щось протягнув трохи часу. І потім прийшла? І потім все-таки зробив те, що думав. Ви служили в 46-й бригаді? В 42-й. 42-й. Чому саме 42-га бригада? Чи так попало? Просто так попало. У нас був відбір на, після місяцю цього навчального курсу молодого бійця, скажімо так. Там різні бригади, з різних бригад приїжджали представники. І як покупці на базарі. Приходили там, нам треба стільки-то людей, таких-таких-то. І там казали, ти, все, ви йдете там з нами. Де деякі бригади проводили там якийсь серйозніший відбір там. А це в цю бригаду просто потрапив. Чисто на фарті, скажімо так. А чому на фарті? Класна бригада чи як? Ну, я би не сказав. Не надто класно. А взагалі прийшов був відбір у спецпідрозділ «Кракен», але щось пішло не так. У всіх хлопців, у нас так само був навчальний взвод, 30 хлопців. Всіх позабирали, лишилося нас двоє, там, я і ще один побратим, кого якраз мали у «Кракен» забирати. Ну і ми чекали, ніхто не приїжджає, бо нас не приїжджає. І тут один прекрасний день приходять ці представники 42-ї бригади, все, йдете з нами. Ми такі, ну добре, що зробити? Де? Які у вас були завдання в бригаді? Що? Ви були інструктором, командиром, які мали завдання? Я був, я попав у роту розвідки. Був розвідником, оператором. Угу. Ну, саме в обов'язках ми були розвідка, спостереження. Що бачили про росіян? Яке у вас склалося враження, вже коли ви попали на військову службу і виконували безпосередньо свої завдання? Про росіян? Важко сказати. Яке враження, так, щоб цензурно висловитися, не саме хороше. Як би ви їх описали? Якби я їх описав, це люди, які не мають своєї волі, не звикли жити цим рабським життям і чекати постійно, що щось там зміниться. Ми, в принципі, в Західній Україні, там Львівська, Івано-Франківська область, Тернопільська, в більшості завжди розуміли, що Росія – це ворог. Після 24 лютого десь це усвідомлення прийшло на території всієї нашої країни, для більшості наших громадян, очевидно. Для вас Росія після 24 лютого і росіяни, наскільки вони змінилися? Ну, скажімо так,
Після до 24 лютого у мене ще навіть були деякі пісні російською мовою. Ну, після десь 24 лютого я вже повністю від цього відмовився. І не хочу нічого навіть спільного мати з цими людьми. На для вас що буде означати перемога? Перемога? Це короткі слова, які не мої. Я їх вже десь чув. Один військовий сказав дуже влучно, що перемоги як такої вже бути не може, тому що загиблих вже не повернеш. Тому ось так. А хотілося б, звісно, повернути всі наші території, щоб люди могли знову повернутися жити в своїй домівці. Зараз підтримуєте контакти зі своїми побратимами? Звісно. Який зараз настрій в хлопців? Настрій в хлопців такий двоякий. І водночас і бойовий, і трохи засмучений, бо не скажу так, не у всіх бригадах все так добре, як там, наприклад, в Азові. Є такі бригади, от як моя, там не так все добре з забезпеченням чи там ставленням до людей. Різні моменти бувають. Ви зараз після проходження реабілітації, після протезування, які маєте плани? Чим хочете займатися? Взагалі планував повернутися на службу, але з таким поганенням я розумію, що фізіологічно я там фактично нічого не можу зробити. Максимум хіба якимось інструктором, але це наставництво якесь, це не для мене. Mm-hmm. Якщо повертатися тільки на передову. А так як це зараз бачу по своїх фізичних можливостях, що це, скоріш за все, неможливо. Тому зараз я проходжу курси програмування, також курси з англійської мови, mm-hmm. і буду пробувати потрапити в цю галузь. Можливо, ще спробую піти на курси з пілотування дронів. Можливо, я зможу в цьому напрямку працювати. В цьому напрямку ви маєте на увазі здобути навики і це використовувати в цивільному житті чи на фронті по пілотуванню? Ні, звісно, в цивільному. Ну, станом зараз на це неможливо, так? Тим більше, так. Я хотіла вас запитатися після протезування. Як ви бачите, наскільки зараз суспільство готове бути доступним до людей з інвалідністю, з протезами, до людей, які на колісних кріслах? Чи є нам ще куди рости по доступності? Звісно, видно, що люди вже якось більш звикли до цього, до людей з такими обмеженими можливостями, до людей з протезами, чи до людей на кріслах колісних. Так само доступність, там вже і деяких більшість закладів там стараються якось зробити ті пандуси чи там якісь поручні, щоб було легше потрапити до них. Але все рівно завжди є куди рости. Я вам дякую за розмову, дякую, що ви погодились на інтерв'ю, і хай вам все вдається. Дякую вам.